Це дільниця в селі Онишківці Шумського району. Тут 467 виборців. Дільницю відкрили вчасно, каже голова дільничної комісії Марія Хвисюк. Але під час голосування побачили бюлетені не від своєї дільниці. Тому роботу припинили на годину. Ми отримали бюлетені нашої дільниці, але всередині в тих бюлетенях була ще чужа дільниця, 53-те село Залісці. То нам дали до міської ради такі бюлетені і за голову сільського, теж такі самі. Помилка, я думаю, тих, що нам видавали. І ті ми вилучили, ми їх погасили, запечатали, склали акт, всі підписалися. І тих двох бюлетенів ми не голосуємо. Територіальна комісія нам подзвонила, що так нам зробити, і ми так зробили. Загалом, за словами Марії Хвисюк, опечатали 427 бюлетенів. Далі їх передадуть Шумській міській територіальній виборчій комісії. Чи голосуватимуть знову, наразі не знають, каже Марія Хвисюк. О 15-й годині на дільниці проголосували 84 виборці. Серед них 65-річний Петро Чумак. Голосував за вільну Україну, що все було добре. О 16-й годині на дільницю прийшов Микола Павлюк. Я прийшов сьогодні на територіальну виборчу комісію голосувати за місцевих виборців. Чому в мене немає місцевих? Чому обласні тільки є? Для чого ті вибори проводяться взагалі сьогодні? Це взагалі неправильно. Я і ці перечеркнув із-за того зла. Я і це перечеркнув, в обласну перечеркнув. Я взагалі в голосуванні не участвую. Та як чоловік рве бюлетені, зафіксували спостерігачі від громадянської мережі «Опора». Це є адміністративне правопорушення, передбачене статтею 212-23 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І за що передбачено штраф від 1700 гривень до 3400. От людина себе назвала, тому є всі шанси, що він цей штраф отримає. Він порвав свої бюлетені, звичайно, що він голосувати вже не зможе. Поліцейські, які не представилися, сказали, що проведуть перевірку і складуть на чоловіка адмінпротокол. Окрім цього, порушень на дільниці не було, кажуть поліцейські. Голова дільничної комісії Марія Хвисюк каже, працюють з дотриманням усіх карантинних вимог. Кожній людині міряють температуру. І так само в нас є тут дезінфікуючі, які перскаємо руки. Якщо хтось не має ручки, ми даємо, але ми її обробляємо. Кожен дві години ми людей попросимо, щоб вийти, і ми промиваємо все дезінфікуючими. На дільницю також прийшла проголосувати Наталія Соловей. Заради двох бюлетнів, але ми прийшли проголосувати. Хоча б дуже шкода. Тому що, наскільки я знаю, що немає кандидатів в депутати до місцевих, так? І немає шумського мера. Богдана Сарабун, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.